Привіт! Сьогодні 9 травня, і це доволі контроверсійна дата, яка зараз все менше асоціюється зі справжньою війною та її страшними наслідками. Натомість має ідеологічне та політичне забарвлення. Про боротьбу двох світів між «Ніколи знову» та «Можем повторіть» говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Цього року коронавірус вніс свої корективи у наміри Путіна відсвяткувати День перемоги із розмахом. Всі звикли, що 9 травня в Москві влаштовують помпезніший парад. Однак через світову пандемію коронавірусу довелося відзначати скромно – авіашоу та салютами. Натомість у соцмережах провели альтернативний онлайн-парад «Безсмертний полк». І лише кордонами Росії він не обмежився. Українські політсили також долучилися до російського флешмобу та навіть влаштували цілі автопробіги містами України. І як вам такі спільні з агресором акції на честь Дня Побєди? Ну, треба зрозуміти, що коли ми говоримо про так званий День Побєди, він в Росії має дуже мало спільного до історії, навіть має дуже мало спільного до ветеранів. Це те, що стосується сьогодення Росії, це те, що потрібно для російської влади. Велика Отечесна війна, Велика Побєда, все це стало своєрідно такою квазірелігією в Російській Федерації, завдання якої піднімати прихильність населення до влади, розмухувати якісь імперські амбіції серед населення. Але крім того, ці міфи Великої Вітчизняної війни і Великої Побєди, вони ще й мають важливу місію зброї назовні. Саме через ці міфи Російська Федерація намагається втримувати свій вплив на колишні пострадянські республіки і, зокрема, і Україну. Революцією Гідності наша держава продемонструвала, що готова відійти від Росії, змінивши прорадянський вектор руху на сучасний європейський. Однак прихильники руського міра, які ніде не поділися, дотепер намагаються переламати нас через коліно та насаджувати свою ідеологію. Я не вважаю Російську Федерацію, що вона в нас ворог. Я вважаю, що в нас є проблеми, які треба вирішувати. Нас протягом останніх 6 років намагалися створити країну антиросію. Знайомтеся, це Андрій Лесик, керівник Харківської міської організації ОПЗЖ. Він вважає Росію братньою країною та повністю слідує її ідеології. Напередодні 9 травня я поважаю ветеранів і хочу, щоб всі знали, що у місті Харкові готуються до зустрічі цього великого свята, 75-ї річниці Великої Перемоги. Ну, все, а ви сказали, чому я просто говорите загальні тези російської пропаганди. Я Росію. Пане Андрію, двічі краще. Двічі краще, якщо так само роблять в Росії. Росія і Україна – це дві братні країни. Ходити з тим самим, що ходить Путін, який вбиває ваших співвітчизників. Це ганьба для вас, ганьба для Харкова. Не треба голову пускати. Ганьба для вас, ганьба для Харкова, ганьба для України. І зараз ви усміхаєтесь над тими пацанами, які лежать скалічені тої самої Росії, тим самим Путіним. Ще скажіть, що Путін Крим не захопив, і вам буде все нормально. Ну, якось так. Ми запросили Андрія Лесика, аби почути альтернативну думку та спробувати дійти до якогось порозуміння. Натомість почули стандартні російські пропагандистські гасла без будь-якої конкретики та, так би мовити, глибини. Якщо у вас є закордонний біометричний паспорт, і ви так топите за те, щоб була в нас європейські цінності, ви ж за Європу, звичайно, чи ні? Чи ви не за європейські цінності? Я? Ви вже зрозуміли, якщо... що нас всіх обманули з європейських. Якщо ви за Росію, то з'їжте той свій паспорт і не їздіть до Європи. Тому що весь цивілізований світ говорить про те, що і ваш дід, і мій дід, який брав Кенігсберг, а другий дід брав Берлін. Вони казали, аби тільки не було війни. А ви наратив свій говорите про «Можемо повторіть». Знаєте, я навіть не дивуюся риториці пана Лесика. Із ОПЗЖ вже давно все зрозуміло. Задовбали, скотиня. Їхній світогляд з Російщини, і це ніяк не змінити. Однак мене насторожує позиція чинної влади. 2 травня виповнилося 6 років з дня кривавих подій в Одесі, коли українські патріоти ціною власного життя змогли зупинити початок так званої «Руської весни» та створення Одеської Народної Республіки. Натомість наші любі «Слуги народу» додумалися покласти квіти на місце загибелі сепаратистів, а не українських героїв. Та ще й закликали президента не зволікати та покарати винних в пожежі в будинку профспілок. Нічого дивного немає, тому що їхні старші брати
в особі опозиційної платформи «За життя», п'ята російська колона в українському парламенті поводять себе кожного разу все більш нахабніше і більш нахабніше. А все те походить, звичайно, від слів президента Зеленського. Тому що якщо людина вважає, що за ідею люди не гинули і не гинуть, то ця людина є просто тимчасова на цій землі, і вона випадковою є не тільки в кріслі президента, вона випадково є сьогодні, і я переконаний, на території України. І ми дуже чітко бачимо, що осередок такий, знаєте, стержень оцієї російської колони, звичайно, що є в опозиційній платформі «За життя». І медведчуківці, Рабіновичі, Бойки, і всі ці покидьки, які зібралися, це, звичайно, найбільша біда, яка сьогодні є не тільки в українському парламенті, а взагалі в Україні. Але чорним по білому частина «Слуг народу» також приєднується до цієї російської інформаційної війни, до цієї російської гібридної війни, бо вони випадкові люди в Україні. По духу, по крові, вони точно не є українці. Нам не потрібен мир ціною втрати свободи. І не говорять про мир тоді, коли слід говорити про перемогу. Тобто на чолі нашої держави ворог, пораженець, ідіот. Ми маємо оцю тріаду в одній особі. І ми, українці, платимо тепер за свій вибір. Тому все, що він зараз говорить, цілком логічне, послідовне. Це боротьба ідеологій. Якщо ця істота розповідала нам про те, що не треба гинути, ми не повинні гинути за свої політичні переконання і за ідеології, це крах усього. Саме влада визначає державну політику нашої країни. Саме влада визначає, як ми крокуватимемо далі. Чи продовжимо будувати незалежну країну, чи станемо малоросами на підтанцьовці у Москви без історії, мови та гідності. Цього тижня наша команда віддає перемогу у рубриці «Цитата дня» кримсько-татарському режисеру Ахтему Сейтаблаєву. Коли президент країни через суд домагається поновлення показу телесеріалу «Свати», в якому головний герой відкрито через засоби масової інформації підтримує анексію моєї батьківщини, України і Криму, для мене все цілком зрозуміло, на жаль, що це змінення просто державного становлення, а скоріше відсутності державного становлення, так, погляду на те, що є добро, а що є зло. Днями президент Зеленський записав відеозвернення до українців з нагоди Дня примирення та скорботи. Зробив це у селі, що розташоване неподалік кордону з Росією. Мовляв, саме звідтам почалося відтіснення фашистських та нацистських військ. І знаєте, це не дає чіткості в розумінні, який вектор для держави обрав Зеленський. Бо нас закликали згадати жертв нацистського режиму під гаслом «Ніколи знову». Never again. Ніколи знову. Натомість зробили це, натякаючи на спільність з Росією. Всього за кілька кілометрів від передової. А на цьому все. Дякуємо глядачам за активність та за те, що долучаються до наших Zoom-конференцій та можуть бути безпосередніми учасниками ефіру. Стежте за нашими оновленнями, підписуйтеся на наші сторінки та не забудьте наступного четверга о 19.15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «НТА» та «Еспресо». Зустрінемось!